Ось така соя на 23.06 була станом до того, як пройшов дощ із градом. Уже практично вона землю закрила. Ну а це вже я знімаю 24-го після дощу із градом. І отак він уніс свої корективи у посіви сої. Побив гарно. Позбивав верхушки, листки подбивав, де просто посік листки. Ну, почти кожна рослина оббиті листки, де поставались тільки серцевини. Центральне стебло, де залишилося. Де й центральне повибивав. По одному тройчатому листку осталося. Де трохи більше, менше. Ось така рослинка. Уже вона повинна була цвісти, думаю, днів через 5, тож де сильніші рослини, там на других участках уже коли появляється цвіт. Ну так, оце що з неї буде, чи виживе вона, чи ні, даже не знаю, що казати, як далі себе покаже. Поставалися ж одні стебла. Соя, звісно, дуже пострадала. Рядом тут та кукуруза, то її приложило і просто листки посікло, а в сої подбивало все, земля практично услата листками. Є такі рослинки, що зовсім повибивало. Так що таке. Ну, що є, те є. Погода. У погоди свої плани. На врожай і на все остальне. Людей ще й похуже заливає і все. Так що, що зробиш раз? Так. Тепер прийдеться її, думаю, ще раз гербіцидом обробляти. Я не планував вже, бо вона вже землю закривала. А так попре бур'ян, якщо вона відійде, звісно. Зверху поля град був трошки менше, зацепив. Ну, все одно побив листки, ходьте, і ветки подбивав. Ну, взагалом миритися ще можна. Ну, ось так побило. Листок, стебло перебило. І що, воно вже починає в'януть, я думаю, не виживе.